На автодорогах області поліцейські контролюватимуть швидкість автомобілів. Артвік у Миколаєві розпочався із фото у стилі ню. Відсьогодні, з 8 жовтня, на аварійно-небезпечних ділянках автодоріг державного значення та місцях концентрації дорожньо-транспортних пригод патрульні почнуть використовувати засоби для контролю за дотриманням водіями встановлених швидкісних режимів. На Миколаївщині це дорога М14 Миколаїв-Мелітополь-Новоазовськ. В місцях фіксації порушень швидкісного режиму знаходитимуться службові транспортні засоби з увімкненням маячків синього кольору в обов'язковому порядку. Про це повідомили у прес-службі Національної поліції в Миколаївській області з посиланням на Міністерство внутрішніх справ України. У Миколаєві стартував другий фестиваль «Art Week». Відкрили захід фотовиставкою у стилі ню миколаївського фотографа Андрія Рублевика. Андрій Рублевик займається фотографією 10 років, працює у різних жанрах. Останні 2 роки – у стилі ню. На виставці експонується 40 світлин, фотограф каже. На його роботах зображені як знайомі дівчата, так і професійні моделі. Хтось соромиться. У мене були різні моделі. Були ті, які дуже хотіли. Але соромились. Доводиться з ними працювати. У мене є способи, як розслабити людину, щоб вона почувала себе комфортно. Найбільше Андрій пишається однією із своїх останніх робіт. Получилось немножко не така, як всі, на мій взгляд. Ну, є некоторі окремі елементи, які мені подобаються. От, наприклад, ця шия велика. Мені, тобто, візуально це цікаво, як би. Організували виставку у підземному паркінгу. Локацію обирали, тому що хотіли дуже вразити публіку. Ще в Миколаєві і в Україні ми не зустрічали жодної фотовиставки у підземному паркінгу. Анна Ахтимович розповідає, її чоловік також фотограф, тому вона намагається спостерігати за роботою місцевих фотографів. Ділиться враженнями від експозиції Андрія Рублевика. У мене свої асоціації з різними хорорами, з якимись такими моментами з фільмів, з відомими фільмами асоціації перекликаються. Дуже цікавий погляд, цікаво повернуті фотографії, так що можна поглянути, що ця фотографія, як вона знята, цікаво дуже. І саме насамперед те, що мені подобається, це так як різновид досугу в нашому місті. І це найкраще, чим можна зайнятися у вільний час. Слава Посадай також фотографує у стилі ню. Каже, їх роботи з Андрієм Рублевиком відрізняються, але прийшлися їй до вподоби. Ця виставка Андрія мені дуже сподобалась тим, що вона дуже екстраординарна. Вона дуже вишукана у кольорах, у позах, у цих прекрасних лініях дівчат. Вона казкова і неймовірна. Подивіться, і ви побачите, що автор просто вихватував з лінії часу цей кадр. У паркінгу виставка експонуватиметься один день, потім у галереї Рів'єра до 13 жовтня. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами поки що прощаюся. Зустрінемось о 8:30, а я ж передаю слово у студію «Нового дня».